Історичний факультет Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка сьогодні є провідним факультетом історичної освіти в області та в Україні. Наш факультет будує свою роботу згідно з європейськими стандартами. Здійснюється підготовка фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр, спеціальностей історія та політологія. Історичний факультет – це 5 кафедр. Кафедра історії України, кафедра всесвітньої історії, кафедра історії народів Росії та спеціальних історичних дисциплін. Кафедра філософських дисциплін, кафедра політології та соціології. Абітурієнти знайдуть у нас тих професорів, тих доцентів, тих викладачів, які дадуть їм найбільш повні вичерпні знання про історичне минуле нашого народу, його духовно-культурну спадщину. Освіта історична дозволяє розв'язати молодій людині кілька проблем. Вона дозволяє бачити сучасність і минуле, і майбутнє певному взаємозв'язку. Людина з історичною освітою спроможна аналізувати найскладніші процеси, відповідь на які потрібно давати нашому суспільству. На історичному факультеті працює 75 науково-педагогічних працівників, з них 15 докторів наук, професорів, 52 кандидати наук та доценти. Є велика бібліотека, читальний зал з доступом до Wi-Fi, електронна бібліотека, відділ рідкісних видань, археологічна та етнологічна лабораторії, інформаційно-комп'ютерна лабораторія, кабінет наочних посібних з історії, який є єдиним в Україні, 9 наукових гуртків та 8 проблемних груп. В соціально-економічних процесах перед молоді постає непростий вибір – обрати професію, яка була затребувана на ринку праці. Здобувши фах історика, вчителя історії, а згодом магістра історії, ви зможете працевлаштуватися учителем історії і правознавства, працівником історичних музеїв, архівів, консультантом та референтом у держадміністраціях, органах виконавчої влади та місцевого самоврядування. Фахівець у галузі політології – це людина, яка спроможна дати оцінку політичним процесам, спрогнозувати їх розвиток у майбутньому. Ми вчимо і піар, і соціологію. Тобто ми вміємо і спілкуватися з людьми, і подавати правильну ту чи іншу інформацію, яка є. Кожен студент може реалізувати свої амбіції. Чимало прикладів активної участі в справах, які започатковані молодіжними організаціями, політичними партіями. Це і участь у диспутах, у проведенні моніторингів, соціологічних досліджень. Правки в міській раді, де ми знайомимося з внутрішньою, зовнішньою структурою міста. Випускники напрямку підготовки політологія по закінченні навчання зможуть працювати політологом, політичним оглядачем, консультантом в органах державної влади, фахівцем із зв'язку з громадськістю і пресою, піар-технологом, завідувачем відділів центральних та місцевих органів державної влади. Я на професійній основі почав займатися політичними технологіями. Без глибоких теоретичних знань робити нема чого. Хочеться виказати глибоку вдячність всім викладачам і факультету за ті знання, які дали нам. Студенти беруть участь у регіональних, республіканських і міжнародних конференціях. На факультеті діють різноманітні наукові та спортивні гуртки, в тому числі з настільного тенісу та армреслінгу. Кожного року проводиться археологічна, архівно-музейна, педагогічна та політологічна практики у Хмельницькій та сусідніх областях під керівництвом досвідчених фахівців. Студентське життя – це не лише шлях до знань, а й впровадження масу цікавих заходів, веселищів та море позитиву. В історичному факультеті існує студентське самоврядування, яке займається волонтерською, культурною та громадською роботою в університеті та місті. Студентське життя сповнене різноманітними святами та конкурсами, турнірами з КВК, студентськими тематичними дискотеками, круглими столами та цікавими зустрічами з відомими людьми, туристичними походами та екскурсіями, випуском студентської газети «Кліо», організованими студентським самоврядуванням. Усе це в поєднанні з кваліфікованим професорсько-викладацьким складом зробили наш факультет одним із кращих в Україні. При вивченні історії, вивченні політології, соціології ми можемо отримати комплекс знань, необхідний для майбутнього життя людини, будь-якої. Будете вчитися в одному з найкращих в Україні міст, яке називають містом студентства. Це справді так. Це місто сонця, це місто, де можна здобути гарну професію. Якісна освіта – це ваше впевнене завтра, а інвестиції, вкладені в знання, завжди дають хороші відсотки. На історичному ти знайдеш справжніх друзів і відкриєш собі безліч талантів. Історичний чекає на тебе. Історичний факультет радий бачити вас у лавах своїх студентів.